Сьогодні день рятівника України, тому хочеться привернути увагу до наших полеглих товаришів і тих, хто в строю. Незламний, сильний, приходить українцям на допомогу. Готувався я, ну, можна сказати, все життя, можна сказати, що дуже мало часу, тому що треба працювати. Почуваю себе добре, налаштований. Вага спорядження зараз 25 кілограмів, плюс там щось пару грамів, тому все окей.